Рідна та Солов'їна. До Дня української писемності та мови фонд Ілька Кучерєва спільно з Центром Разумкова провели опитування, яку мову громадяни України вважають рідною. Розпитали мешканців різних регіонів. І як результат, 78% респондентів рідною назвали українську. А яка мова близька дніпрянам, дізнаємось їх просто зараз. У мене рідна мова України. Українська. Якщо ти живеш в Україні, треба вивчати українську. Це дуже правильно. Українська. А чому так? Ну, тому що я в дівчинстві Пилипенко. У мене залежність від сала і картоплі. І так нормально. Пісні особливо люблю, співаю. Сама співуча мова. Українську. Після тих событий, що сталося 14 до 15 року, я для себе виявила, що я громадянка України, українська – це рідна мова, і почала на неї розмовляти. І українською, і російською. Наверное, русский скорее, потому что большую часть жизни на нем говорю. Ну, украинский я тоже люблю, просто использую русский чаще. Державную нашу, украинскую. А чему так? Расскажите свою позицию. То, что я живу тут, я повинен знать ее. Українською, тому що тут так народилося. Живемо наша країна, батьківщина, пращури. Історія. А якою мовою спілкуєтесь? Більше російською. Були мислі більше з дітьми спілкуватися українським язиком, але почему-то не вийшло недостатньо для цього видно желання. Ну як рідна? Рідна українська. Тому що я народився на Україні. Англійську. А чому так? Я шучу. У мене чисто юмора хороша. Українську, звісно. А чому так? Ну, я живу в Україні. Я ж українець. Чесно, я вважаю українську мову рідною. Я родився в Україні, це моя держава, і я вважаю, що якщо нація буде розмовляти українською мовою, це буде дуже гарно. Тобто я хоч росту, розвиваюся та живу в Дніпрі, ми всі знаємо, що це в більшості російськомовне місто, але я вважаю, що треба піддержувати мовну реформу та пропагандувати розвиток української мови. Звичайно, українську, тому що я проживаю, мешкаю на Україні. Армянський для мене. Армянський язик – це мій рідний язик.